Цех, в якому нелегально виготовляли сировину для солодощів, виявили в Харкові. Йдеться про виготовлення сухого молока, какао та яєчного порошків. Слідству вже відомо, кому належать потужності в складському приміщенні. Організатором такого харчового фальсифікату став киянин 35-річний, у якого на складському приміщенні на території одного з підприємств міста Харкова облаштовано цех з виробництва харчової продукції. Звідти продукцію продавали кондитерським підприємствам. У складах знайшли близько 3 тонн сухого молока, розфасованого під брендом відомих торгових марок. Понад 10 тонн сумішей, серед яких харчові домішки Е-170 та Е-500. Обсяги свідчать про розмах і розгалуженість мережі. Усього вилучено продукцію більше, ніж на 2 мільйони гривень. Вилучена комп'ютерна техніка, засоби та пристрої для виготовлення фальсифікованої продукції, етикетки, підроблені наклейки. За оперативними даними, аналогічні підприємства діють на території інших міст України. Також будуть призначені експертизи, що мають засвідчити, чи наносили солодощі шкоду тим, хто ласував фальсифікатом. Адже до харчових продуктів на власний розсуд шахраї додавали суміші невідомого походження. Досудове розслідування проводиться за статтею «Шахрайство», вчинене за попередньою змовою групою осіб у великих розмірах. Максимально організаторам загрожує до 8 років позбавлення волі. Юлія Кол, так, Вадим Макарюк, Вісті.